В ефірі «Заман». Сьогодні 573-й день анексії Криму. Третій день громадянської блокади проходить спокійно. Кількість вантажівок на адміністративних пунктах скоротилася. А ось кримські представники ФСБ кажуть, що на кордоні з Кримом ситуація на грані бунту. У повідомленні прикордонного управління Федеральної служби безпеки по Криму відзначається, на суміжній території серед водіїв фур зріє бунт, бо харчі псуються. У прикордонному управлінні підтвердили, що наразі вантажних автомобілів, що прямують до Криму з України, немає. Президент України Петро Порошенко назвав блокаду Криму акцією громадських активістів і заявив, що її мета – відновлення державного суверенітету над півостровом. Голова держави підтвердив, що українські прикордонники і співробітники МВС отримали наказ забезпечувати правопорядок, щоб уникнути провокації. А на зустрічі з Мустафою Джемілєвим Порошенко заявив, що не буде перешкоджати праву кримських татар на волевиявлення. І до інших новин. У суді у справі Таїра Смедляєва оголосили перерву до 14 жовтня. Сьогодні в суді Армянська відбулося 6-те судове засідання у справі кримсько-татарського активіста. Таїра Смедляєва, який брав участь у зустрічі екс-голови Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва минулого року, 3 травня в Армянську, заарештували торік, 22 жовтня. Цьогоріч, 11 грудня, йому змінили запобіжний захист з утримання під вартою на поручительство. Таїру Смедляєву загрожує до 5 років позбавлення волі. Сегодня, в принципе, должны были заслушать одного из свидетелей, который не явился. Потом прокурор объявил ходатайство о том, что Таир, окажется, занимается экстремистской деятельностью, популяризирует Украину и народных депутатов Украины Мустафу Джемилєва и Рифата Чубарова. Ну, в общем, что его необходимо изолировать от общества и предотвратить эту противозаконную деятельность. Но никаких доказательств обвинения не было. Ну и судья ходатайство прокурора отклонил. Центральний районний суд Сімферополя продовжив термін утримання під вартою для екс-керівника підприємства «Кримавтотранс» Владислава Грицака до 2 грудня. Суд погодився з прокурором, який наполягав на продовженні утримання під вартою. За словами адвоката Грицака Романа Булісова, в процесі допустили грубі порушення законодавства Росії. Владислава Грицака підозрюють у зловживанні службовим становищем. Йдеться про безвідсоткову позику на 8,5 мільйонів рублів, які Грицак нібито надав компанії, що з ним пов'язують. Йому загрожує до 4 років позбавлення волі. Поскольку у нас Министерство транспорта является публичной организацией по всему законодательству Российской Федерации, а также есть письма Минфина Российской Федерации о том, что министерство не может быть признаваться ни потерпевшим, ни гражданским истцом, не заявлять гражданские иски. То есть по законодательству это запрещено. Однако суд почему-то посчитал, скажем так, о том, что представитель Министерства транспорта будет представлять интересы компании «Кримавтотранс». Мы сегодня пытались достучаться, не достучались. Попробуем достучаться в Верховный суд Крыма. И подадим жалобы на действия именно суда, на его постановление, и будем обжаловать бесспорно. Відставки єдинороссів Залуштинської міськради вимагали члени місцевого осередку Компартії. Місцеві депутати 1 серпня підняли тарифи ЖКГ у 3 рази. Містяни невдоволені. Всі подробиці в сюжеті. Єдинороссів регіоналів у відставку. Триразовому підвищенню тарифів ЖКГ – ні. Влада ігнорує думку мешканців міста. З такими гаслами члени Алуштинського осередку КПРФ пікетували місцеву міськраду. Люди незадоволені новими тарифами ЖКГ, встановленими депутатами 1 серпня. Вони вище колишніх в 3 рази. Нарікають, тепер за 1 квадратний метр доведеться платити 19 рублів. У підсумку, наприклад, якщо площа квартири 50 квадратних метрів, то за неї доведеться викласти майже 1000 рублів. А якщо враховувати, що більша частина пенсіонерів отримують пенсію 7-8 тисяч рублів, то для них це непідйомна сума. Також, відзначають мітингувальники, ціни підвищилися, а якість обслуговування залишилася на колишньому рівні. Сьогодні власті Алушти
решили на такси ездить в будущем, повысив тарифы в 3 раза. Я как имею информацию, что 18-19 рублей в Москве квартплата квадратный метр стоит, и в Санкт-Петербурге. В целом по России это 11-12 рублей. Есть 6 рублей, 7, ну, во всех регионах по-разному. Откуда взялись, что 19 рублей в Алуште должны платить? Я вообще понятия с потолка взяли или просто так. И так далее. Поэтому вот люди собрались. Сегодня называется наша акция «Остановим социальные бомбардировки населения». Это касается не только ЖКХ, это касается падения уровня жизни, повышения цен на продукты и так далее, и так далее. За годину до початку мітингу міськрада Алушти закрилася. Мітингувальники жартують, мабуть, депутати бояться штурму пенсіонерів. Деякі з мітингувальників відзначають, влада в березні минулого року в Алушті змінилася, а люди залишилися ті ж. Вони вимагають їх відставки. Кормушку сделали новую, а свиньи те же остались. И что вы можете сделать? Можете рассказать? Если в регионах они, в Батьківщині они были, в регионах они были. Наприкінці мітингу комуністи написали звернення до президента Росії Владимира Путіна з проханням звернути увагу на їхні проблеми. Еліф Абдулла, Лілія Абкерімова, Різа Бахчисарайло, Заман, АТР. Міністерство інформаційної політики України презентувало радіо Крим Реалії – спільний проєкт Радіо Свобода та Першого каналу Українського радіо. Після 6 місяців розробок перший проєкт Радіо Крим Реалії вийшла у радіоефір вчора вранці. Його можна слухати в Криму на середніх хвилях АМ на частоті 549 кГц. На півострові з понеділка до п'ятниці радіохвилі будуть доступні двічі на день – з 8:35 и до 18:30. Мы противодействуем уничтожению свободы слова в Крыму. Мы это делаем для того, чтобы жители Крыма имели полный доступ к информации с материка. Только на средних волнах возможно радиовещание в Крыму. ФМ-вещание невозможно, оно не добивает, в общем-то, до значимых регионов. И здесь мы можем обеспечить 70% охвата территории. Ми розуміємо, що не всі знають, що там відбувається в Криму. Тому ми робимо наші програми для кримчан про Крим, що там відбувається, ми їм розповідаємо. Ми розповідаємо їм, що відбувається в Україні насправді. І ми розповідаємо їм, що відбувається насправді в Російській Федерації. У Меці сталася чергова трагедія. Паломники ще не встигли оговтатися від нещодавної надзвичайної події, коли підйомний кран, який впав на мечеть, забрав понад сотні життів. Тієї ночі спокій паломників потривожили зсуви. У результаті 2 загиблих. Багато паломників ще знаходяться під завалами, повідомляє Франс Прес. В результаті обвалення гори частково обвалилася стіна багатоповерхівки. Рятувальні роботи тривають. У Росії багатоповерховий будинок затопило окропом. Прорив магістральної труби парового опалення стався у столиці Хакасії, місті Абакан. Про це свідчить відеоролик, розміщений очевидцями в YouTube. Величезний стовп окропу зніс припарковану автівку, розбивав вікна, струмені води дісталися даху. Інформації про постраждалих наразі немає. Перший електрокар Apple може з'явитися вже через 4 роки. Американська корпорація планує запустити у виробництво свій перший електромобіль до 2019 року. Проект отримав кодову назву «Титан». Для його реалізації працюватимуть 1800 людей. Деякі ЗМІ пишуть, що компанія не планує робити свій перший електрокар повністю автономним. Крім того, типом кузова майбутнього електромобіля розглядається мінівен, передає Лента.ру. Мікрорайону компактного проживання кримських татар Акмечеть у Криму 25 років. Чверть століття тому кримські татари почали масово повертатися на свою історичну батьківщину. Сімферопольська влада саме тут вперше офіційно виділила 500 ділянок під індивідуальне житло.
Тоді тут не було ані цих вулиць, ані будинків. 25 років минули як мить, згадують місцеві мешканці. За цей час тут виросло не одне покоління. Зарімані Мітулаєва разом з батьками повернулися до Криму 90-го року. Її весілля було першим в новому селищі. Зараз у неї 4 дітей. Як зараз пам'ятаю, на початку весілля було світло. До середини вечора вимкнули. Дуже багато людей бігли, щоб світло знову включили. Ну потім за який час зробили, дали. Тоді холодно було. Цей камінь як символ будівництва майбутньої школи встановили тут рівно 15 років тому. З тих пір нічого не змінилося. Крім ділянки, на якій повинні були будувати. Вона за ці роки стала меншою. Меняется власть, меняются люди, но никаких продвижений нет. Вот как мы жили без дорог, как не было у нас школы и детского сада, и не знаю, когда мы это увидим. На свято переважно зібралися матусі з дітьми. Можна було побачити і старше покоління. А ось масовості, як, наприклад, на святкуванні 25 років мікрорайону Фонтани, не вийшло. Немножко, знаете, на душе больно. То, что мы 20 с лишним лет, 25 лет прожив здесь и в Украине, даже не будем подчеркивать, что мы жили в Украине или где-то. Мы жили и в Азии, и здесь. У нас никаких проблем не было вот по поводу вот этого ограждения. Это сегодня людей очень сильно задело, и они, некоторые оскорбленные ушли. Під час святкової концертної програми кілька разів вимикали електрику. Організаторам довелося терміново шукати альтернативне джерело енергії. Для гостей на концерті співав відомий кримськотатарський співак Еді Пасанов. Організатори окремо нагородили активістів мікрорайону. Тих людей, за допомогою яких упорядкувалося селище. Відзначили багатодітних матерів і роздали подарунки дітям. Наразі це все. Більше розповість Ельдар Куртітов о 19:30. На все добре.